Юженське телебачення транслюватиме вибори президента наживо. Технічне обладнання студії вже розміщено на двох виборчих дільницях – це фоє НВК номер 2 та Палацу культури «Дружба». Техпрогін та тестове пряме включення ми зробили в день 29 березня. Вибори онлайн. Студія МИГ транслюватиме наживо з двох виборчих дільниць. 29 березня було проведено тестове пряме включення. Місця локації – фоє НВК номер 2 та Палацу культури «Дружба». Про перебіг подій на цих виборчих дільницях 31 березня можна буде спостерігати у режимі онлайн. За останні два роки студія телебачення «Міг» придбала багато обладнання, і на сьогоднішній день у нас є технічна можливість, аби здійснювати трансляцію з чотирьох місць одночасно. І ми вирішили випробувати цю систему саме на виборах президента, тому що у нас будуть і прямі включення, будуть також просто стріми для того, аби ми випробували, наскільки ефективно у нас працює наша техніка і для того, аби наші телеглядачі, і не тільки телеглядачі, але і ті, хто будуть дивитися нас в інтернеті, мали нагоду поспостерігати за тим, що відбувається в Южному в день виборів. Протягом дня 31 березня Южненське телебачення також готуватиме 4 випуски новин у прямому ефірі. Ми розповідатимемо про ситуацію на всіх виборчих дільницях Южного та надаватимемо загальну інформацію по Україні. Взагалі, 31 березня ми плануємо працювати у режимі телемарафону. Ми розпочинаємо трансляцію о 8 ранку. Ми покажемо, як на одній з виборчих дільниць розпочинається процес голосування. Протягом дня у нас буде 4 випуски новин. Ми будемо зв'язуватися, знову ж таки, з виборчими дільницями. У нас там будуть працювати 2 знімальні групи у режимі онлайн. Інша знімальна група буде працювати і на інших виборчих дільницях. Ми будемо зв'язуватись з нашими колегами з Одеси, з Києва. Будемо моніторити, як процес голосування триває там. О 21-й годині у нас буде такий підсумковий випуск новин, тобто ми зберемо вже всю інформацію протягом дня, яка буде до нас надходити. Прямі включення з приміщень НВК номер 2 та Палацу культури будуть проводитися періодично протягом всього дня. Новини виходитимуть об 11-й, о 13-й, о 18-й та 21-й годинах.